Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім про найкрасивіші місця у Польщі, які бажано відвідати восени. Бажаючи провести свій осінній вікенд у Польщі, можуть знайти великий перелік переваг такого відпочинку. Адже восени значно менше туристів, а погода ще досить гарна для прогулянок по казковим місцям. Тож саме час планувати свій відпочинок та гарно провести вихідні. Парк Орлині Гнізда. Ландшафтний парк Орлині Гнізда запрошує вас у захопливу подорож історією та природою Польщі. Цей парк заснований ще в 14 столітті, є унікальним місцем, де ви можете насолодитися красивими руїнами давніх замків, які відігравали важливу роль у захисті південно-західного кордону країни. Туристичний маршрут стежка Орлиний Гнізд просягається від Кракова до Ченстохови. І містить 20 дивовижних замків, кожен з яких має свою унікальну історію. Цей маршрут просягається протягом близько 160 кілометрів, досліджуючи багату спадщину регіону. Парк також славиться своїми величезними печерами, прикрашеними і вапняковими наростами, і населеними кажанами. Ці печери додають додаткового захоплення до вже захоплюючих пейзажів та історичних пам'яток цього регіону. На моєму каналі ви знайдете окреме відео про печери. Переходьте за посиланням, я залишу під відео. І також ви можете його побачити вгорі. Місто Вісла, що на півдні Польщі, є чудовою локацією для мандрівки восени. Тут розташована Баранська гора, де бере свій початок найбільша польська річка з одноіменною назвою Вісла. Серед головних визначних пам'яток заїжджий двір 1794 року, анклав старої дерев'яної архітектури, стара євангельська школа та президентський замок. Попри розмаїття туристичних місць, мандрівники точно відзначать красу річки Вісли, яка є справжньою перлиною сілезьких Бескидів. Совинні гори – це один із найзахопливіших регіонів у Польщі, що має неймовірне розмаїття цікавих пам'яток. Судети, в яких вони розташовані, приваблюють туристів не тільки своїми красивими горами, а й цілими містами з історичними замками, церквами та атмосферою середньовіччя. Однією з найвідоміших рис Совинних гір є їхні приголомшливі пейзажі, особливо в період осені, коли природа загортається в золоте вбрання. Крім цього, регіон багатий безліччю архітектурних пам'яток. Підіймаючись на найвищу вершину хребта, вершину Великої Сови, ви відкриєте приголомшливий краєвид на околиці з оглядової вежі, що нагадує старовинний замок. Ще одна оглядова вежа розташована на вершині Калініця, оточена густим буковим лісом, і восени вона перетворюється на особливо вражаюче місце. Біля підніжжя гори Велика Копа в Нижній Силезії розташовані чудові різнокольорові озера. Вони утворилися на місці старих шахт, де видобовували мідь і залізо. І завдяки хімічному складу води озера забарвилися в різні кольори. Ці озера часто порівнюють із гарячими джерелами Єлоустуна або гейзерами Ісландії. Загалом у регіоні налічується 4 озера: Зелений Ставок, Жовте озеро, Пурпурне і Блакитне озеро. Це неподалік, до речі, Вроцлава. Ще одним дивовижним аспектом Совинних гір є підземні ходи, які були створені в період війни. Ці таємничі лабіринти становлять інтерес для любителів історичних загадок. У районах Глушиці та Валима можна відвідати три різні підземні тунельні комплекси, створені 43-го року німцями з кодовою назвою Різе – парк Мускау. Ця маловідома перлина Польщі є найбільшим англійським ландшафтним парком у Центральній Європі, який внесений до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Він розташований на польсько-німецькому кордоні. Приготуйтесь, бо на вас чекають кардинально інші ландшафти. Ви можете прогулятися по доглянутих алеях серед рівно підстриженої трави або відправитися в дику частину парку, яка часом нагадує прадавній ліс. Але щоб ви не обрали, зможете помилуватися цікавими екземплярами дерев і кущів. Морське око. На території Татранського національного парку біля підніжжя Мангушовецьких вершин розкинулося дивовижне морське око. Це озеро, оточене величними горами, стає особливо вражаючим і романтичним восени, коли природа змінюється. І горизонтальне світло сонця надає околицям магічного
багряного золотого відтінку. Морське око – таке чудове, що воно приваблює художників з усіх куточків світу, які бажають закарбувати цю казкову красу на своїх полотнах. Від озера на відстані 25 кілометрів знаходиться знаменитий польський гірськолижний курорт Закопане, де можна насолодитися комфортом і гостинністю цієї мальовничої місцевості. Про Закопане та морське око більш докладно можна подивитися в цьому відео. Я залишу посилання в описі. Костелінську долину називають однією з наймальовничіших у театрах. Колись тут видобовували срібло, мідь та залізо. Відтак посеред розкішної природи з'явились хати для робітників, побутові приміщення, корчма та невеликий костел. Долина простягається на 9 кілометрів від підніжжя і майже до гірського хребта. Туристів вона приваблює різноманіттям місцевої природи. Під час прогулянки можна побачити і стрімкі скелі, і гірські потоки. Вода, що століттями точила скелі, утворила в них багато печер. На сьогодні відомо вже про понад 450. Це одні з найцікавіших місць, які можна відвідати у Польщі восени. Користуйтеся моїм відео та подорожуйте. До скорої зустрічі!